Вітаємо усіх, хто є у залі і хто слухає нас онлайн. Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. І зараз розпочинаємо презентацію книги Валентини Лазебник «Сталь у степу. Погляд з України». Сьогодні нашими гостями є Люк Якобс, надзвичайний повноважний посол Королівства Бельгія в Україні. Також Валентина Лазебник, автор книги, завідуюча відділом наукових досліджень історії України Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, Дмитро Піркол, медальєр і меценат, та Юрій Малієнко, дизайнер Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Пан Люк Якобс просив, щоб спершу ми надали слово автору книги Валентині Лазебник, і я зараз це охоче роблю. Пані Валентину, прошу до слова. Це працює, так? Да? 1899 году известный дореволюционный журналист Владимир Гиляровский путешествовал по югу России или по Украине, так скажем, поездом от Харькова до Кривого Рога, оставил свой небольшой очерк. В нем, в частности, он сказал, писал: «Иностранцы лезут в Россию с громадными капиталами. Бельгийцы уже главные хозяева на юге России. Только и разговора слышно в последнее время. Особенно напирают на бельгийцев, указывая, что лучшие рудники и железоделательные заводы у них в руках по всему Приднепровью. В поезде только и слышно. Руда, каменный уголь, шурфовка, разведки, бельгийцы. Из русских немногие рискнули. 1-2 предпринимателя – Калачевский и Копылов, остальные – иностранцы. Они сеют, не жалея, и жнут старицею, не стесняясь». Вот картина Приднепровья конца XIX века. И действительно, иностранцы, приезжая сюда, имели, в общем-то, самую главную цель – это забота о своей прибыли. Да как можно было бы иначе, поскольку работы предстояло очень и очень много. Такими причинами были, скажем так, дешевая рабочая сила, очень быстро развивающийся молодой украинский рынок и прибыли, которые сулили здесь новые предприятия, новые заводы, были гораздо выше, чем в странах, где они проживали. Скажем так, что от 5% каменно-угольной промышленности до 40% на капитал металлургической промышленности. Ну и особое место, конечно же, в этих капиталах принадлежит Бельгии. Бельгия пришла на инвестиционный рынок сюда, в Украину, немного позже, скажем так, чем Франция и Англия. Но пришла настолько мощно, что на протяжении очень короткого времени создала здесь тяжелую промышленность и образовала территорию, которая называлась Украинская Бельгия. И промышленный подъем вот 1890-х годов на Екатеринославщине не имел аналогов в истории промышленности ни дореволюционной России, ни стран Европы. Но те процессы, которые происходили индустриализации в Европе, они заняли 25 лет. Украинский рынок вырос за 10-12 лет. И такого действительно скорости и быстроты создания рынка не было ни до, ни после этого. И главными и составляющими, конечно, причиной здесь были иностранные инвестиции. И Бельгия, она была первой страной, которая на 1900 год занимала первое место по количеству вложенных финансовых капиталов и, с другой стороны, первое место по количеству созданных здесь акционерных предприятий. Из 209 иностранных акционерных обществ, которые были допущены к деятельности в Российскую империю, 117 было бельгийских предприятий. Вот поэтому и книга вышла в первую очередь о Бельгии и о бельгийских инвестициях. В этой книге, которая здесь представлена, 240 страниц. И в то же время здесь почти столько же, 270 иллюстраций. И нужно сказать, что как-то Бельгия оставалась в исследованиях немного в стороне от всех остальных исследований и капиталов. Уже в условиях независимой Украины, в условиях распада Советского Союза
появились работы по иностранным инвестициям, которые в основном описывали историю немецких инвестиций, французских инвестиций. Выходили эти работы в основном в России, и украинские ученые, историки только начинали задумываться и приступить к этой теме. Но, к сожалению, Бельгия, которая вложила значительный вклад именно в украинскую территорию, в украинские земли, российские, наверное, исследователи не очень-то хотели заниматься этим исследованием. Хотя, говоря об иностранных инвестициях, они не могли обойти такой важный регион инвестирования бельгийского, каким была Украина тогда. Материалы, которые представлены в этой книге, я уже сказала, 270 иллюстраций, это иллюстративное издание. Начали мы поиск уже очень давно. Способствовал этому поиску и посольство Бельгии в Украине. Начиная с 2000 года, бельгийские послы, очевидно, приезжая сюда и знакомясь с историей Украины, украинских земель, знали о тех событиях, которые происходили когда-то здесь, но источников, где можно было бы почерпнуть это, они не имели. Поэтому они ездили по музеям, по городам, они побывали и в Кривом Роге, и в Днепропетровске, и в городах Донецкой и Луганской области, в Одессе и Николаеве, в поисках свидетельств той давней истории. И благодаря их действиям и нашим поискам нам удалось собрать довольно значительный материал. Но недостаточно было этого материала, поскольку нужна была какая-то первичная документальная история, которая бы подтверждала все, что мы знали. И тогда вот на помощь к нам пришел Дмитрий Александрович Пиркл, который находится вот рядом с нами, медальер и меценат, благодаря которому в течение последних 7 лет музейная коллекция пополнилась значительным количеством ценных экспонатов. Это прежде всего ценные бумаги, акции и облигации акционерных предприятий, которые создавались в Европе и действовали здесь, на Украине. За все это время Дмитрий Александрович на рынках антикварных Европы и бывшей территории Российской империи находил, покупал и дарил музею эти документы. Таким образом, сложилась у нас довольно значительная коллекция, крупнейшая, наверное, среди других музеев, коллекция этих ценных документов об иностранных инвестициях. Из этих 210, 110 принадлежит Бельгии, и это не случайно, потому что именно Бельгия, как мы уже знаем, приложила наибольшие усилия для того, чтобы построить здесь вот такую тяжелую промышленность. Нашли мы, кроме фотографий и документов, и, конечно же, эти акции стали основой этого издания. Акция – финансовый документ. Беря ее в руки, вы полистаете книги, увидите, она дает максимальную начальную информацию этой истории. Название предприятия, которое обычно входило в географическое слово. Дату основания, основной капитал, место создания этого предприятия. В основном это акции, изданные и правления, которые были в Брюсселе. Затем все сердце металлургической промышленности Бельгии, которая была хорошо известна Сэрене, Льеже, в Кувене, Шарлеруа, в Марсиен-Опон, это города, акции которых мы имеем, и откуда приезжали предприниматели в Украину, создавая свои же предприятия. Но еще таким основным моментом этих акций были автографы предпринимателей, членов правления, членов председателей правления этих акционерных компаний. Достаточно немало нам удалось расшифровать, благодаря тому, что нами были найдены списки по всем предприятиям всех членов правления того или иного акционерного бельгийского предприятия. И поэтому в книге мы указываем этих людей, но, к сожалению, фотографии этих людей не удалось найти столько, сколько бы хотелось. Их очень немного. И поэтому мы очень надеемся, что в Бельгии попытаются у потомков, тех, кто приезжал сюда когда-то, возможно, разыскать и архивы, и документы, и фотографии этих людей, за что мы были бы им очень и очень благодарны. Потому что понятно, что они хранятся не у нас, а в Бельгии. Хотя в последнее время поступают некоторые материалы уже потомков бельгийцев, но работающих и живущих здесь, в Украине, даже, скажем, в Киеве.
Но фотографии, которые здесь представлены, они уникальны. Они показывают сами металлургические заводы. Это огромные недвижимые объекты с доменными печами, которые для человека того времени было что-то невиданным таким. Фотографии, которые мы разыскали рабочих этих заводов. Причем на этих фотографиях рабочих есть и бельгийские мастера, бельгийские начальники цехов, руководители предприятия, имена и фамилии которых, и фотографии которых мы и даем в нашем издании. Ну и, конечно же, не обошлось здесь и без шахт, фотографий рудников многочисленных. Здесь же были представлены фотографии трамваев, которые были созданы бельгийскими предпринимателями в 25 городах Российской империи, в том числе и в всех, практически всех крупных городах и Украины. Особенно интересны, конечно же, фотографии металлургических заводов, потому что металлургия была главной отраслью бельгийского предпринимательства здесь, на Украине. За короткое время, с 1895 по 1900 год, бельгийские предприниматели, инженеры, мастера построили здесь 17 крупнейших заводов. Практически, если металлургический бизнес, рынок в Российской империи на 80% зависел от иностранного капитала, то здесь, на Украине, эта зависимость приближалась к 100%. То есть практически все эти заводы были заводами с иностранным капиталом и иностранным управлением. Поэтому очень интересные, хорошие фотографии вы можете здесь увидеть. Ну и хочу сказать, что задача, которая была поставлена передо мной, и в плане историографическом, поскольку сейчас, когда ученые пишут новые книги по истории Украины и предлагают, прежде всего, вот, говоря о том, что французский, немецкий изучен, а бельгийский практически нет, то стояла задача дать конкретно исторический и статистический материал, что нам удалось выполнить благодаря вот этим финансовым документам, которые у нас достаточное количество практически по всем бельгийским предприятиям. Дмитрий Александрович нам собрал, и также иллюстративный вот такой ряд. Эта история этого периода сейчас все чаще и чаще украинские историки называют европейской историей, европейским периодом в истории Украины. И действительно, в истории Украины и вот этого как раз региона. Но сегодня он недостаточно исследован и остается, в общем-то, малоизвестным. Поэтому одной из основных задач было также популяризировать, возможно, такую сложную, малоизвестную историческую тему. Эту задачу, я думаю, данное издание, в общем-то, должно выполнить. И нужно сказать, что в книге много интересных фактов промышленной истории, много материалов о личностях, которые представляли деловую и финансовую элиту как Украины, так и Бельгии. Фактически это бизнес-хистори, то есть история бизнеса, история людей, которые рискнули своими капиталами, рискнули своей жизнью, потому что есть свидетельства о том, что некоторые остались в этой земле, бельгийские предприниматели. Они пережили кризис 1900-х годов экономический, который захватил, в общем-то, всю Европу и произошел и, в общем-то, в Украине. Перенесли революционное движение, которое здесь существовало, но самый большой удар нанесло этому бизнесу революция 1917 года в феврале и переворот октябрьский 1917 года, когда после условий Первой мировой войны, гражданской войны, затем революционных событий, все эти предприятия были просто национализированы или просто отняты у их, в общем-то, владельцев. И, конечно же, история этого периода, вот как раз, скажем так, 17, 18, 19 годы, требует еще дополнительных исследований, как все это происходило. Но факт оставался фактом. Бельгия признала Советский Союз, как вы знаете, в 1935 году. И основной причиной было как раз то, что забрали, то, что принадлежало, в общем-то, частным людям, частным предприятиям, частным банкам бельгийского происхождения.
Поэтому сегодня эту книгу можно, в общем-то, назвать и отнести к серии «Украина. Возвращение своей истории». Незаслуженно забытая история Бельгии, которая вот на протяжении 100 лет была, но мы о ней ничего не знали, даже для меня, которая имеет много трудов по истории, по новой истории Украины, по новой истории Екатеринославщины, города Екатеринослава. Эта тема и эта работа была просто каким-то открытием. И сегодня... я хочу поблагодарить, что эта работа состоялась, прежде всего, посольство Бельгии в Украине, и в частности Люка Якобса, который говорил путешествие с выставкой по всему Донбассу и называя нас «Моя команда». Это действительно была команда во главе с ним. Это сотрудники исторического музея Днепропетровского, это сотрудники кризисного медиа-центра Дмитрий Александрович Пиркл, наш дизайнер, который присоединился к нам уже в конце, но это была команда, которая свою задачу, в общем-то, выполнила. Мы не только донесли до людей, которые сегодня и в Константиновке, и в Мариуполе, и в Лисичанске все ищут документы о происхождении бельгийских предприятий, раскрывают их историю, которую знали, но никому ничего известно не было. И это, в общем-то, очень нас радует. И мы очень надеемся, что и Бельгия, бельгийские ученые, историки, помогут нам в дальнейшем раскрытии многих страниц истории украинско-бельгийской совместной истории. И поскольку сегодня праздник, национальный праздник Бельгии, вот я вот хочу поздравить вас лично, пан Люк, и посольство, ну весь народ Бельгии, конечно же, его короля с этим национальным праздником. Всего вам доброго. И наш главный такой месседж на этой пресс-конференции мы бы хотели продолжать, благодаря за проделанную уже работу, мы хотим продолжать эту работу в дальнейшем, раскрывая все новые и новые моменты, странички совместной украинско-бельгийской истории. Спасибо. Дякую вам, пані Валентино, і зараз просимо до слова Люка Якобса. Доброго дня всім. Добрий день. Валентина, your ending words. Те, що ви сказали наприкінці, що я хочу перш за все вас привітати, Валентину і Дмитра, за те, що ви завершили свою місію, що ви зробили таке цікаве, важливе дослідження відносин між Україною і Бельгією. Ми вас поздоровляємо, дякуємо. І за ваші привітання з нашим національним святом 15 листопада. Це день короля, це дуже важливий для бельгійців день, свято. І також це день, в який ми можемо святкувати разом з іншими країнами, з Україною, зокрема, і вибір дати 15 листопада. Для презентації цієї книги це не просто якесь співпадіння. Ця книга, яку ми сьогодні представляємо, вона дуже важлива і дуже символічна. Це дуже символічна подія. Ми намагаємося показати і сказати світу, що важливі сторінки нашої спільної європейської історії. І десь півтора роки тому, 10 березня 16-го року, я був присутній тут, і ми починали запуск виставки, про яку Валентина згадала, виставку, яка пов'язана з інвестуванням Бельгії в Україні. І ми дуже багато подорожували, ми були в Києві, в Дніпрі, Лисичанську, Краматорську, Кам'янську, Бахмуті, Маріуполі, Константинівці.
і ще в певних містах. І я б сказав, як казав Боб Ділан, це нескінченний тур, це нескінченна історія. І дуже важливі були віхи на цьому шляху. І Валентина правильно сказала, що відносини між Національним музеєм історії в Дніпрі і нашим посольством, і нашими дослідниками в Бельгії, ці стосунки вже тривають десятиліття. І також дуже важливим елементом є ця виставка. І ми поздоровляємо вас з таким досягненням. Ми, посольство Бельгії і Міністерство закордонних справ, які також допомагали в цьому проєкті. Саме основне, ми повинні поглиблювати наші знання про нашу спільну історію, про важливі сторінки нашої історії з не такого вже далекого і минулого. І ці сторінки, вони були навмисно забуті. І зараз, вже за часів незалежності України, ці сторінки знов з'являються на світло. І також це проект, який дуже символічний. Це контакти між людьми. Ми хочемо, щоб більше поглиблювалася співпраця у людському вимірі. І ми також отримуємо дійсно багато від того, що ми їдемо з цим туром по Україні. І ми бачили ті місця в Україні, які, мабуть, ми ніколи б не відвідали, якщо б не ця виставка. І це не лише про музеї, але й про місцеву владу, місцеві громади і також представники громадянського суспільства на місцях. Дуже багато ми дізналися з цієї поїздки про вашу країну. Як я казав, історія, вона важлива. Абсолютно важлива, особливо в контексті того, що Бельгія – це частина Європейського Союзу, і ми співпрацюємо з Україною, ми повинні розуміти наше спільне коріння. Для того, щоб розуміти нашу спільну долю, яка попереду. І такі проекти в цьому, вони дуже важливі і заслуговують на нашу підтримку. Також публікація цієї книги і дослідження, яке призвело до створення цієї книги, це частина більшої історії, яка відбувається в Україні. І Україна, і українці, вони зараз дійсно знаходять свою справжню ідентичність, і вони дуже довго не мали власного погляду, їм ззовні приносили погляд на їх історію. І зараз є мотивація піти до архівів, дізнатися вашу власну історію, написати її своєю мовою, на основі своїх історичних досліджень. І для того, щоб зібрати свою історію і зробити, і я думаю, що Бельгія, ми надали важливу частину для цієї загальної картини, яку ви створюєте. Отже, такий спонтанний інтерес українців до того, щоб віднайти свою власну історію, це дійсно дуже дуже гарна частина моєї роботи в Україні, яка приносить мені дійсно задоволення. Я хочу сказати, коли я кажу про підтримку, ця книга, вона повністю підтримується бельгійською стороною. Ми
також у нас є приватний спонсор, британський морський донор, який надав фонди. І це унікальна книга, вона на двох мовах, і українською, і і французькою. І ця книга, вона не лише повинна показати історію українцям, а вона також повинна допомогти бельгійцям також дізнатися більше про власну історію і спільну історію з Україною. А також, коли ми кажемо про переклад французькою, я хочу подякувати, дуже подякувати Трочишку, який дійсно зробив важливу роботу і дуже гарно переклав спеціалізованою мовою. І це дійсно шедевр перекладу. І, Дмитрій, я знаю, що ви дійсно слідкуєте за найвищими стандартами у перекладі, і ми дійсно дякуємо вам за це. Також у нас є достатня кількість цих книг, що ми будемо робити? Звичайно, ми не будемо тримати їх десь у підвалах нашого посольства. Ми, навпаки, ми хочемо, щоб люди відчували, що є така література, була присутність промислова Бельгії в Україні, і вона є, і також ми це показували і нашою виставкою, і ми будемо надавати цю книгу всім місцевим бібліотекам, всім комунальним центрам, дослідникам і всім, хто дійсно допомагає нам відроджувати нашу спільну історію. І ми також хочемо подякувати всім і цю книгу надати дослідникам, які вже зробили додаткові дослідження в своїх регіонах, в своїх містах. Ми хочемо також заохотити більше дослідників, щоб вони долучалися, щоб ми дізнавалися про них, можливо, проекти, які вони хочуть розпочати. І ваша книга, Валентина, вона чудовий каталізатор, і як нам показала наша виставка, і ваша книга, що вони заохочують подальші дослідження. І я хочу надати вам певні дані недалеко від Києва, в невеликому місті. Віктор Казарів зробив цікаве дослідження, і ми дізналися про це, і у нас є тепер гарна брошура про інженера шахти, біографію бельгійського інженера, і також був Драгобіч Береслав, і там добувалася нафта, і Бельгія там також приймала участь. А також я відвідав Національний університет в Дніпрі, і також там були цікаві дані про інженера, і також мою увагу
перевернули факти, які були, які дізнався у Константинівці, і також розпочалася нова дослідницька активність. І у архівах знайшли дослідження бельгійського дослідника. Там були дані щодо одного інженера, який жив в Константинівці 100 років тому. Тобто є багато прикладів, і я думаю, з'явиться ще більше прикладів. І ми хочемо надати людям цю книгу, щоб люди продовжували дослідження. Але ви були піонерами цієї справи, яка дійсно заохотила людей до подальших досліджень. І я дуже задоволений також, що Валентина згадала, що у нас є багато матеріалів, багато статистики, цифр, також опису економічного розвитку і промислових, і інвестиційних видів діяльності. Але що важливо ще? Знати про людський вимір. Саме важливі особистості, що були тоді і діяли в тих обставинах. І оце дослідження щодо особистості, це теж було б дуже цікаво, те, що бельгійці жили тут, українці з ними працювали разом, і також, можливо, є і родичі тут є в Україні. Давайте знайдемо ці особисті історії, щоб люди знали ці особисті історії. І також пані Валентина сказала, що, можливо, ваша книга буде заохочувати інших дослідників і співпрацю українських і бельгійських дослідників. Ми з вами повністю готові співпрацювати для того, щоб бельгійські вчені відкрили для вас свої архіви, і щоб ви змогли пройти ще одну важливу віху в такому важливому і цікавому дослідженню, як ваше. Дуже дякую. Вітаю всіх з цією чудовою подією. Насправді дуже важко після пана Люка щось додати. Я свої особисті враження скажу. Ця книга – це фактично, можна сказати, така для мене дипломна робота. Це плід десятирічної праці. Я коли починав збирати колекцію музейну, я був, можна сказати, профаном. На сьогодні я вже можу вважати себе більш-менш людиною, яка орієнтується в тому, що я хочу сказати, розшукавши той чи інший документ. І надавши пані Валентині ці документи для систематизації і для викладання в цьому чудовому вигляді. Також хочеться подякувати нашому третньому учаснику в цьому проєкті. Так, це дизайнеру Юркові Малієнку, який дуже вдало підбирав кольори для того, щоб викласти, дуже вдало виказав свої думки, свої відчуття, які вібрації він відчув, працюючи з цим матеріалом. Тому насправді видання вийшло досить гарним і просто шикарним, я б сказав. Ось. І надихаючим. Книга – це, звичайно, один з етапів за мріями, якщо йти. Першим кроком була виставка, другим кроком – книга, і третім кроком ідеально було б зняти або фільм, або серію фільмів,
ну, бо не всі прочитають книгу, а в сучасному медіосвіті короткометражні фільми могли подивитися набагато більше людей. Я думаю, що у нас в майбутньому нема ніяких перепон для того, щоб подолати і третю сходинку. Ну, щоб не затримувати увагу, скажу ще, що працювавши Катеринославську губернію, ми на цьому не зупинились. Ми вирішили вивчити і розповісти про всі бельгійські інвестиції, які були в ті часи, в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя, в Україну. Я б навіть назвав це бельгійський хрест від Сум до Севастополя і від Луганська, Київ. Де у нас ще був трамвай? Ні, на захід. Ні. Ну, коротше, ні, то вже Галичина. Я про Надніпрянщину. Трамвай ще був в містечку, я вилетіло в мене з голови на Житомирщині. Бердичів, точно, Бердичів. Дякую. Ось. Ну і хотілося б подякувати пану Люку, який супроводжував весь цей проєкт з ходом, за те, що він побачив на власні очі все, що відбувається на сході, склав собі про це уяву. Я думаю, що сподіваюся, що ця уява позитивна. Ось. І хотілося б побажати нам наступного творчого успіху і пану Люку також вітання щирі і його народу з Днем Короля, і подяка за участь в цьому проєкті. Велика дяка. Дякую, пане Дмитро. І зараз просимо до слова Юрія Малієнка. Дякую. Добрий день. Я ще раз хочу привітати пана посла і весь бельгійський народ зі святом, з Днем Короля. І хочу сказати, що мені дуже приємно було працювати в такій команді. Це фантастика. Це фантастична команда. А щодо роботи, ну, десь вона була закладена, ну, суто до дизайну. Десь вона була закладена ще, коли ми починали, це був, здається, 11-й рік. Готували першу виставку. Саму-саму першу. І потім десь воно накопичувався матеріал. Ну і, до речі, якраз на День Короля, 15 листопада 16-го року, був представлений перший ескіз цієї книги. А що задатки? Ну, власне, там всі цінні папери, всі документи зроблені під нахилом 13 градусів. Чому 13? Це моє особисте. Мені подобається це число. І таким чином їх в книзі можна показати більше. Ну, якщо хтось буде робити, кому не подобається 13, можете робити 12,9. Власне, буде той самий ефект. Ще, що я подумав, що пан Пірков каже зняти фільми, ну, власне, ми як правовласники можемо зробити і електронну книгу.
це буде дуже добре, і десь будемо на якихось ресурсах розміщувати. Все, дякую вам. Фантастична команда. Безперечно. Дякую. Дякую, пане Юрію. Зараз, напевно, в когось із вас могли виникнути запитання до наших гостей. Якщо запитання вже є, прошу. Все зрозуміло? Якщо не варто, я зрозумію. Так, пане Дмитро, прошу ремарку тоді. До сьогоднішнього дня, на жаль, в українській Вікіпедії нема слова «скрипофілія». В світовій традиції, вийшовши з вжитку, цінні папери давно вже колекціонуються, і ця галузь колекціонування має назву «скрипофілія». Так ось ця книга спершу задумувалась як каталог цінних паперів. Але, слава Богу, вона переросла ту дитячу хворобу і перетворилась в повноцінне видання, яке розповідає не тільки через цінні папери, а й через стародавні поштівки, через збережені фото, через один з елементів, який я розшукав, це був гудзик від форми співробітника залізниці «Нордекспрес». Трохи пізніший за період, описаний в книзі, ну, тим не менше, я не втримався, я його придбав. І це мене весь час вражає, що з Брюсселя до Катеринослава можна було доїхати за 65 годин з однією зупинкою у Варшаві. І дуже сумно, що на сьогодні ця практика ще не відновлена, і дуже хочеться поставити нам таку добру задачу, щоб ми її подолали, і щоб можна було швидкісним Нордекспресом дістатися до Брюсселя і Гента від Слов'янської Костянтинівки. Це було Бельгійське акціонерне товариство спальних вагонів. Про нього ми також маємо відомості, але до Катеринославщини тільки потяг дотягував. До речі, про міста Східної України. Нам сьогодні незадовго до презентації телефонували з Маріуполя, із місцевої Малої академії наук. Передавали вітання, дякували за книгу і цікавилися, чи збираєтеся ви робити ще презентацію у Маріуполі, тому що для міста, особливо за участі пана Якобса, це була просто надзвичайна подія. Це, мабуть, питання до пана Якобса. Поїдемо чи ні? Отже, це питання, цей запит з Маріуполя, дуже гарна ілюстрація того, що я пояснював, про те, що в нас є цей інструмент, це дуже гарний, дійсно гарна книга. Юрій просто дуже скромний і не сказав так про це, але ви бачите, яка гарна обкладинка у цієї книги. Ви можете сказати, що це такий сухий матеріал, але він так гарно проілюстрований, і у нас є тепер такий інструмент, і ми повинні далі ознайомлювати людей з нею, і я з задоволенням поїду до Маріуполя, тобто ми можемо їм сказати, що так, ми будемо там. So, the Belgian embassy is really interested, and Evelyn, the employee of this embassy, she turned to Belgium, and in attic of her grandma's house, she found some stocks of a railway company, and the embassy provided this document to us, and we were able to put this picture in the book. So in Kryvyi Rih a week ago, we presented translation of Kardaviner engineer about Kryvyi Rih and Kerch. They translated it into Russian. This is a wonderfully illustrated book, and there are a lot of materials there about Belgium investment. Thank you, Valentina. And the last question.
So, people who are really interested in this book, they want to buy it, but they are private individuals, they are not the library. So how can they get information, to whom to address to, and what are the sites, what are e-addresses? We've prepared, we do not have all the scope of books, so we have leaflets with addresses and phone numbers. You can address us. This is Dnipropetrovsky National Museum of History. There is an address, and if you need all information, we have leaflets in order to provide this information to you with our contacts, and we will get it until the end of the month. Вибачте, планується ще зробити один наклад. Поки ми знаємо, це 500 примірників. Ну, це ще тільки плани. А ось в електронному вигляді. Чого? Ну, можливо. Можливо. Тобто працюємо над цим питанням, і, можливо, дякую буде ще наклад. Маємо ще одне запитання з залу. Прошу, представляйтесь, будь ласка. Це більше не запитання. Ми з Костянтинівки приїхали. Та я без цього. Представтесь, будь ласка. Я вже так, будь ласка. Ми з Костянтинівки приїхали. Ми друкуємо по Бельгії статті, матеріали історичного плану і хочемо подарувати пану послу, поздоровити його з Кінгсдей, святом бельгійським, і від нас, від Костянтинівки, подарувати йому кілька наших статей і газету нашу. Дякую. Дякуємо нашим шановним гостям, усім, хто завітав із дипломатичних представництв, з іноземних компаній. Ще раз дякуємо пану Люку Якобсу, що у своєму щільному графіку знайшов час особисто бути присутнім на презентації. Взагалі дякуємо за цю участь в нашому українсько-бельгійському проєкті. На цій ноті будемо завершувати. Якщо хтось зацікавився книгою, ви вже знаєте, що інформацію шукати на сайті Дніпропетровського історичного музею.